Марія Пасічник, кандидат технічних наук, доцент кафедри біології та хімії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, президент громадської організації «Метод С», організаторка наукових пікніків у Миколаєві. Олена Кучер, доцент кафедри лабораторної діагностики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, організаторка наукових пікніків у Миколаєві. Займається популяризацією науки в рамках проєкту «Науковий пікнік у Миколаєві». Мріє створити науковий сквер з науково-мистецькими об'єктами, що дозволяють вивчати природничі науки і доводять дітям та молоді, що наука є цікавою та не нудною. Отже, доброго ранку. Вітаємо вас. Як там погодка, бо ми щось... Маршрутки ходять, мабуть. Холодно сьогодні чи ні? Ну так, свіженько. Ми сподіваємося, до 4 травня вже розпогодиться, буде гарна погода. Отже, ми тут зібралися за того, щоб якраз і поговорити, і довести, що наука – це, ну як я вже казав про лисих, вусатих дядьчок. То цікаво і важливо у наш час. Чому ви так думаєте? І це вже буде, ну, не перший захід, пов'язаний якраз ось з наукою, правильно? Так, це в нас буде вже третій науковий пікнік. В цьому році він перший, а минулого року в нас вже було два наукових пікніки. До речі, минулого року, якщо не помиляюсь, то Небесна канцелярія трішечки вас підманула, підвела. Один раз, так. Пішов дощ. Двічі. На перший науковий пікнік. Двічі, так. Це сильно завадило чи ні? До речі, ні. Ну, єдине, були там проблеми з електронікою, тому що, звісно, не можна було підключати після першого дощу. Однак всі, хто приймав участь без використання електроніки або нікому не потрібно було підключення до електромережі, ти з радістю проводили далі свій пікнік. І ще було час, мені здається, там десь вже було за 7 вечора. Так, я вже підходила, казали, що мабуть вже пора все кінчити. Давайте вже збирайтеся. Любі гості, ми вас дуже раді були бачити, так? Коротше кажучи, якщо підсумувати, так, можна сказати, що миколаївців ця тема зацікавила. Ви як Ніл Деграс Тайсон, тільки український. Ну, ти можеш казати? Кажи. Ну, справа в тому, що в нас взагалі, як виявилося, миколаївці дуже зацікавлені будь-якими заходами. І цей захід є не виключення. І зараз в нас активна йде реклама на Фейсбуці, і мені телефонують якісь незнайомі номери. І я запитую, що це буде. І я спитаю, чи ви хочете приймати участь в заході, ну, може, щось представити. Ні, я мама, я хочу привезти свою дитину, але я не знаю, чи буде там цікаво, чи це для неї буде корисно, чи треба, щоб вона відвідувала, чи це платно, чи це безкоштовно. То ми розвіємо всі міфи стосовно того, що це безкоштовні будь-які процеси, які там проводяться. За виключенням можуть бути якісь коштовні майстер-класи. Ну, Олена вам розповість більш детально, які в нас будуть майстер-класи на заході. І вони будуть, ряд буде, звісно, за кошти, тому що, по-перше, людина уйде звідти з якимось винахідом, який вона сама зробить. Плюс треба буде за ці реактиви, так би мовити, ну, якось... За матеріал. За матеріал віддати якісь кошти. Але це буде зовсім... Ну, наприклад, у нас буде представлена 3D-принтер, 3D-ручки, де можна буде собі намалювати, наприклад, окуляри, вдягнути їх і піти. Але, скоріш за все, що це буде коштувати якусь там суму, тому що всі ці витратні матеріали, вони, ну, коштують грошей. Ну так, звісно. Які ще винаходи зможуть забрати з собою додому миколаївці, окрім окулярів? У нас буде в цьому 3D-ручки. Році велика платформа, ми плануємо зробити арт-платформу. Якби є окремо науковий пікнік, і якщо вам відомо, вже давно проводячи арт-пікніки. Ну, ми зробимо такий маленький філіал арт-пікніків науковим. Можна буде придбати картину з галереї, яку забажаєте. Можна буде самостійно її намалювати, проводити майстер-клас стосовно того, буде митець малювати, можна буде побачити, потім самостійно зробити таке саме. І в нас партнером є арт-студія Art Army, яка буде також приїжджати з Херсона, будуть показувати. В них є там безліч майстер-класів. Запитання, поки не забула.
коли ви починали організовувати наукові пікніки, то ви казали, що наукою дуже мало людей цікавляться, абітурієнти не вступають, не обирають якраз наукові факультети, вони йдуть повз них. Як ви думаєте, чи допомагає наукові пікніки змінювати цю ситуацію, ну, хоча б трішки? Звісно, допомагає, тому що для університетів це в першу чергу як профорієнтаційна робота, для того, щоб вони зацікавили цих абітурієнтів, власне, показуючи свою ось цю науку. Тому це дуже такий масштабний захід саме для університетів. Тому ми їх запрошуємо обов'язково прийняти участь, не ігнорувати і долучитися, так сказати, представити свою науку, зацікавити дітей для подальшого вступу вже до закладу навчальної, закладу вищої освіти. Ну так, в нас є така проблема, що нас навіть деякі університети не завжди згодні приймати участь в заході. І... Чому відмовляються? Бо потрібна якась вказівка десь зверху. Якісь, ага. Да, у нас, як завжди, бюрократія все спогадує. І тому є вузи, які не потрібна вказівка зверху, вони приймають участь, а є вузи окремі, яким ось потрібно, щоб там хтось зверху, якесь там міністерство їм написало, що дуже запрошує їх прийняти участь. Кляті і це, бабашки. Так, не кажіть. І це досить стримує деякі, взагалі, навіть самі відділи, які ми можемо представити. Ну, ми не будемо зараз оголошувати конкретно, що це за вузи, але ну, це дуже, для мене це дивно. Тому що я вважаю, що якщо є якась перспектива на те, щоб показати свої здобутки, то ну, немає значення, хто це організовує, чи на якому рівні це все проходить. Тому що нас підтримує управління молодіжної політики міста, нас підтримує управління молодіжної політики області. Тому, ну, мені здається, це вже теж достатньо високий рівень. Ну, це вже з першого пікніка, чи все ж таки вже після нього почали? Ну, деяке, дехто підтримував з першого пікніка, а дехто підтримує зараз нас. Ага, людям зайшло, то я допоможу і підтримаю. Так, людям зайшло, да. А розкажіть, будь ласка, які винаходи були представлені минулого року, що найбільше, мабуть, зацікавило? Чи був якийсь такий конкретний об'єкт, який найбільше зацікавив миколаївців? Ну, мабуть, найбільше було цікаво для дітей – це роботи, коли вони могли самі поуправляти тими роботами. Я думала, що саме ще й зробити їх. Так, да. Ну, зробити на той момент це вони не зробили, але керувати цими роботами, так, вони могли, це було дуже цікаво їм. Також була хімічна локація дуже цікава для дітей, особливо, що коли там вже щось вибухне. Вони дуже це полюбляють. Особливо, коли каштан впав в колбу, було таке феєрічне дійство. А це було випадково чи? Випадково. Ну, проводили досліди, були там каштани, і в одну з колб впадає каштан, і це всі ну таке. Злякалось. Якби треба було пробачити. Ну, я кажу, нічого страшного, тут нічого страшного немає. Також медична локація була дуже цікава, де були представлені окремі частини тіла, де можна було зробити уколи, там потренуватися. До речі, уколи, мені здається, це одне з найважливіших, тому що всім цікаво. Бо ці маленькі сіднички, я думаю, це взагалі завжди корисно вміти, да, корисно вміти кожній людині. До речі, от Олена розкаже вам, на цьому пікніку буде ще одна локація з медична. Так, на цьому пікніку ще буде локація, будуть показувати методи надання першої медичної допомоги, в першу чергу. Це якраз життєво необхідно. Як там проводити серцево-легеневу реанімацію і так далі. Ну і стандартна ще буде представлена рубрика «Вакцинація». Будуть розповідати про те, що вакцини необхідні, про те, що необхідно робити цю вакцинацію. І вакцина – то не страшно. І вакцина – то не страшно. У мене вже дитина переживає, мабуть, яку п'ятий спалах вітряної віспи. Все, дочку. Через вакцинацію, тому що він в мене вакцинований від вітряної віспи. Ось так, ось, друзі. Це статистика, а проти неї, як то кажуть, не попреш. Ну, а ще б хотіла запитати про недоліки, які були при організованні першого заходу. Чи враховуєте ви їх вже на майбутнє? Які були недоліки? Я не знаю, чесно. Мені здається, що все недоліки. Ми ж завжди кажемо про позитивно, але треба ще це враховувати. Просто так, якось, ну, таких прямо великих недоліків. Правда, тому, може, ми якісь супероптимісти, ми якось не бачимо сильно великих недоліків. Ну, у нас було на другому пікніку не працював екран. Так, да, коли були лекторії і затрималась ці лекторії, вони повинні були початися раніше, але за рахунок того, що не могли його підключити, то...
На жаль. То він все ж таки не працював. Він не працював основну... Але основний час, основний як він час, повинен як був він працювати, працював. Він не працював. Але потім вже декілька лекцій із заявлених були представлені. Ну, буває таке. А особисто вам, який винахід чи локація, що сподобалось найбільше, і чи буде вона представлена в цьому році? Це дуже складне запитання. Ну, я у цьому році особисто дуже задоволена тим, що ми нарешті притащимо туди 3D-принтери. Бо я за ними ганяюся вже довго, і вже в цьому році в нас буде вже не один 3D-принтер, а дві окремі локації будуть представляти 3D-принтери. Це будуть великі вони? Чи? А я, до речі, не знаю точно. Мені якби розказали, як це буде виглядати. Глядати, що їм треба потрібен стіл, ну, мабуть, так. Да. Як 3D-ручка виглядає, то це ми знаємо. Це ми бачили. Це ми бачили на заходах, в яких теж так само приймали участь. Але стосовно 3D-принтера, яких вони розмірів, ми не можемо сказати. Ну, це ж треба ще сказати, що 3D зараз технології дуже цікаві, тому що буквально на цьому тижні було вперше зроблено 3D-серце. Печінка вже була зроблена, ще в минулому році. А ще в Ізраїлі зробили серце з тканин людини, на 3D-принтері віддрукували серце і будуть потім його початку на мишек. До речі, ми хочемо також принести наших маленьких гризунів, якими ми працюємо. Це миші Віста, да? Вістар. Вістар, лінії так. Вістар, да, лінії яких Вістар. Використовують для досліджень. Я можу сказати тільки одне. Ех, до чого техніка дійшла? Ну і, звісно ж, запитати і нагадати нашим глядачам та слухачам, де і о котрій відбудеться захід і коли. 4 травня з 14 до 17 години на Соборній площі напроти Каштанового скверу. Всіх запрошуємо, буде цікаво, феєрично. Приходьте, долучайтеся. А, і також не забувайте, що вхід на все це абсолютно вільний. Тому, друзі... Ну, окрім спеціальних майстер-класів. Тому, друзі, долучайтеся, якщо хочете побачити, як діє українська наука. Дякуємо, що завітали, і дякуємо, що організовуєте такі заходи, бо, по-перше, мені здається, нам, в принципі, є чим похизуватися в плані науки, так? На щастя, так. На щастя, так, так. Да.